Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра». Може, якось здивую з українського народу, але парламент відновлює свою роботу в повному обсязі з 18 травня. Ставимо собі запитання, чому вся країна не може працювати в нормальному руслі, чому не можуть відкрити нормальний доступ до транспорту, до соціального, чому не можуть відкрити сьогодні метрополітени. Пояснюю іще раз, це вигідно сьогодні тим, хто стоїть за ляканням людей цієї пандемії. Ми перехворіли на коронавірус. Це не проказа, це не тиф, це не чума. Сьогодні 21 століття. І це практично ОРВІ складної форми. Треба тільки вчасно його знайти і все. І нормально будеш це відчувати. Сьогодні на кожному кроці ми чуємо, помер від коронавірусу, від коронавірусу, від коронавірусу. Від нічого більше не помирають люди. Від раку не помирають. Від відкритого туберкульозу не помирають. Сьогодні руки ламають, люди ламають руки і також від коронавірусу. Сьогодні перше чергове завдання, і я звертаюся зараз до прем'єр-міністра, просто не було сьогодні можливості звернутися до Шмигаля. Звертаюся негайно звернути увагу на українських вчених, які вже виготовили повний тест на обстеження кожної людини швидким часом знайти антитіла в крові людей. Бабуся моїх дітей, яка захворіла від моїх дітей ще в лютому, вони не були ні в Європі, ні з ким не спілкувалися з іноземців, але перехворіли на коронавірус, в їх крові знайшли антитіла. І тому сьогодні кожен українець може в кожній лабораторії пройти тест на антитіла, які дешевше в 30 разів, я неодноразово це заявляв, і звертався до прем'єр-міністра, звертався до Міністерства охорони здоров'я. Саме через українські тести можна вивести державу в нормальне русло. Я переконаний в тому, що вже в країні найбільше, найбагатше людей захворіли на коронавірус і вилікувалися від нього. У кого були симптоми на коронавірус, у кого визнавали ОРВІ також. Ці люди практично перехворіли. Тому сьогодні кожна людина, кожен українець повинен пройти тест на антитіла і знайти, або є ці антитіла в крові чи немає. Якщо є антитіла, чому Кабмін не заявляє, що люди, які вилікувалися, можуть нормально сьогодні ходити по вулицях, спілкуватися з людьми, нормально працювати, наповнювати державний бюджет, нормально жити нормальним життям. Чому сьогодні головний лікар держави, як фашист, сьогодні лякає людей на кожному кроці? Що кожен захворіє, кожен помре. Та такого не буде. Всесвітня сьогодні статистика максимально від коронавірусу може померти від самого цієї хвороби там 1,5% людей. Не хотілося б взагалі, щоб хтось помирав. Але від грипу помирають більше людей. Від інших хвороб більше людей. В 35 разів сьогодні пандемія кору, який є в нашій державі. У мене двоє дітей перехворіли на кір. І також багато навколо також людей. Чому тоді не вводили карантини? Чому тоді не вводили пандемії? Тому що сьогодні вигідно тим, хто сьогодні закуповує засоби захисту, грабувати країну. Халати українські коштують 237 гривень, закуповують по 500 гривень, скасовують тендери. Сьогодні закуповують маски за кордоном, там бахіли за кордоном. Чому сьогодні українська промисловість не працює? Я запитую Кабміна. Тому я звертаюся, щоб Кабмін негайно вгамувався і почав працювати для людей, а не їх власне там кишеню, і щоб вони перестали грабувати український народ. Друге питання. Чому сьогодні шахтарі працювали без карантину, здали повністю вугілля державних шахт в енергетику українську і не отримали грошей? Чому сьогодні іноземне вугілля купують наперед, сплачують гроші, а наше українське вугілля за українське вугілля не сплачують шахтарям також гроші? Заборгованість залишилася 774 мільйона гривень. Як люди можуть жити, як можуть годувати дітей, як можуть сьогодні дитину підготувати до школи в вересні. Тому запитання головне – відновити економіку України через те, що пройти тести на антитіла і можемо не сьогодні не знищувати українську економіку, а взагалі дати працювати і наповнити український бюджет і спасти країну від голоду. Дякую. Сергій Шахов, Луганщина, депутатська група «Довіра».